потім приїхали даїшники, поставили намет, і ми далі чергували. Отак це було теж. Інша інформація. Ну, зрозуміло, що по всій країні нам дзвонять з усієї країни, таємно говорять, що їх всіх змушують їхати в Київ. Ми їх кажемо, не лякайтесь, їдьте. Особливо, коли обіцяють гроші чи платять гроші. Тут цікаво, ви побачите людей, побачите Київ, поспілкуєтесь і поїдете до себе з переконливим баченням України в Європі. Але є такі дзвінки, на яких я хотів би зупинитися. Багато дзвонять пенсіонери. Вони не можуть приїхати. От одна людина, пенсіонер. Gold Showman, я тобі кажу, що ми ведемо онлайн-трансляцію цілодобово, тобто 24 години на добу, приєднуйтесь до нас будь-який час. Якщо ми офлайн, це значить, що у нас виникли технічні проблеми і ми їх усуваємо. Це єдина причина, з якою ми не в ефірі. Він був наполегливий, тому сказав, що позвонить. Дзвонять бюджетні організації таємно і пропонують свою допомогу. Ми її приймаємо, ну, в умовах анонімності. В Одесі, ну, вже казали, тотальна мобілізація, всіх сажають на, скажімо, автобуси, дивитися на демократичну столицю. В Кагарлику Київської області в пів на четверту ранку голова державної адміністрації Шевченка майже запикував в автобусі лікарів. Ну, їм це дуже не подобалося, під загрозою звільнення. Затутувала жіночка з Дніпропетровська, яка побоялася назватися, повідомила, що купила карту.